А зараз пропоную присвятити заняття перетворенню виразів, які містять квадратні корені. Значить, для того, щоб спрощувати, перетворювати такі вирази, треба добре знати властивості коренів, арифметичних квадратних коренів, які запропоновані у рубриці «Теоретичні відомості». Отже, перше завдання – спростити вираз. Аналізуємо умову. В даному випадку треба розкрити дужки, перед якими стоїть знак плюс та стоїть знак мінус. І так, маємо корінь з 28 мінус 3 корення з 5 мінус корінь із 7 мінус корінь із 20. Дорівнює. Зрозуміло, що у такому вигляді дії з коренями виконати неможливо. Тому треба, мабуть, перетворити підкореневий вираз 28, представити його у вигляді 4 помножити на 7. Мінус 3 корення з 5 без мін, мінус корінь із 7, мінус. А от 20 можемо представити як 4 помножити на 5. Маємо. Винесемо множник з-під кореня 2 корення з 7, мінус 3 корення з 5, мінус корінь із 7, мінус 2 корення з 5. Дорівнює. А тепер зведемо подібні доданки. 2 корення з 7 мінус корінь із 7 – це буде 1 корінь із 7. Мінус 3 корення з 5 і мінус 2 корення з 5 – це буде мінус 5 коренів із 5. Отже, ми спростили даний вираз.